нащо ви свою дитину б'єте? Знаєш що? Що ви хочете з мене? Я єхана бандитка! Пошли ви всі у дитини сочиться кров з голови! Ні твоя і не сочиться! Це відео оприлюднила мешканка Кривого Рогу Ірина Уманська. На кадрах жінка лупцює власного сина, а коли розуміє, що її знімають, нападає на Ірину. Після такого спілкування обличчя в Ірини подряпане. Дівчина розповідає, агресивна жінка на відео, її сусідка Лариса, яка знущається з власних дітей. Хлопчики кричать та плачуть, а матері те байдуже. Скільки вже просили долучити вже когось якось на неї вплинути, ні, ніякої реакції, ніхто ніяк не реагує. І я, щоб якісь докази мати хоча б, вчора намагалася її зняти на телефон, на відстані, на вулиці. На що на мене накинулась? Мати постраждалої Ірини також підтверджує, з сусідської хати весь час чути плач малечі та нецензурну лайку. Лише в липні двічі бачили, як Лариса лупцювала нащадків. До того кричать, вона їх і шлангою б'є, і кидає об поріг, головою може вдарити. Тобто вона дуже агресивна, я не знаю, там діти бідні, забиті. Інші свідки жорстокості з сумом кажуть, жінка має психічні розлади і навіть стоїть на обліку. Да, вона лічилася. Рушаємо до будинку, де мешкає героїня скандального відео. Втім, застати вдома ані Ларису, ані її дітей нам не вдалося. Натомість поспілкувалися з матір'ю жінки Ніною. Та божиться, все, що теревенять сусіди, наклеп. Вона гарно і дітей водить у церкву. Ніхто не матюкається, хай не брешуть. Тим часом обурені мешканці вулиці звернулися до служби у справах дітей. Там уже відреагували і запросили жінку до себе. Запевняють, після спілкування та огляду малечі нічого підозрілого не виявили. Тож припускають, що звинувачення в побитті – це помста. І мати була, цих дітей була у нас у службі, у нас в виконкомі, надала письмові пояснення, дітей було обстежено. Немає там на них жодних слідів насильства. Це просто була, ну якби, суперечки між сусідами. А коментувати відео, відзняте Іриною, в райраді відмовилися. Працівники служби у справах дітей своєю чергою запевнили журналістів, що пильнуватимуть за ситуацією в родині. Обіцяють це робити і сусіди, і додають, якщо ще хоч раз побачать, як мати лупцює синів, знову скаржитимуться. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.